Ким я тільки не працювала, я редактор. Ну, справа в тому, що у мене туберкульоз і лікування 9 місяців. Ну, ніхто ж на такий лікарняний не погоджується, і воно наклалось на повномасштабне вторгнення, і бактеріальна хіміотерапія, тобто лікування дало багато побочок. Тобто от вона закінчилась, буквально за місяць операцію треба робити, і відповідно у мене ще ж шварти в лівій легені і рубці в правій, і я задихаюсь страшно. Відповідно, у мене сталого прибутку немає. Якщо є якісь приватні замовлення, слава Богу, що вони інколи бувають. Виплат немає, було 2000 переселенцям і відмінили. І відповідно те, що це привозити їсти, це неоціненна допомога. Я вам це дуже дуже. Ми раді, що маємо змогу теж допомагати. Дякую.